Щоб лани Широкополі і Дніпро, і Кручі стали вам поперед горла! Москалі Влученість, оперативність і все це в режимі онлайн. Ворог як на долоні, поле бою у командира перед очима. Вони завжди на зв'язку. А зв'язок – це життя в наш час. Starlink на фронті, проєкт, що замислювався як цивільний, в Україні нині зберігає життя і водночас пришвидшує темп контрнаступів. Краще проведені, сплановані, скориговані операції. І все це завдяки зв'язку, який на війні як повітря. А забезпечує його ось таке, на перший погляд, просте обладнання. Термінал Starlink – це тарілка-антена розміром з піцу, штатив та маршрутизатор Wi-Fi. Нічого, що нагадувало б мілітарі-технологію. І дійсно цей проект замислювався як цивільний. Сузір'я супутників навколо Землі мало забезпечувати інтернетом місцини, віддалені від цивілізації. Та хто міг подумати, що за 7 років в Україні Starlink стане в один ряд з байрактарами, джавелінами, хаймерсами для військових? Бо це коригування онлайн артилерійського вогню. І поле бою може бачити одночасно і польовий командир, і головнокомандувач, бо є зв'язок. Аеророзвідка і дані доступні для суміжних підрозділів, які одночасно завдяки цьому зв'язку взаємодіють. Врешті, комунікація стала питанням виживання. Дає можливість краще, більше дізнаватися про позиції противника, значить краще діяти по ним, точніше. Друге, це ж коригування вогню. Ви знаєте, що у нас засоби, які використовуються для ураження, наприклад, ракети для систем «Хаймарс» або снаряди «Екскалібур», інші види високоточної зброї, вони обладнані датчиками GPS. Відповідно, для того, щоб ці датчики працювали, має би забезпечувати зв'язок з супутником. Повернемось 2014-й, район ДАПу, Піски. Тоді, як і на всіх ділянках фронту, єдиним безперебійним зв'язком був роутер. Про інтернет ми взагалі тільки мріяли. Да? І от саме 3G-роутери стали нам на допомозі, допомагали вітатися. А за мобільним зв'язком доводилось побігати, згадує Іван. Тоді він служив у 93-й механізованій бригаді. І сам, і його побратими ризикували життям, щоб вийти на зв'язок із підрозділами та передати таку очікувану звістку рідним. А всі наші хлопці моталися по тим піскам навколо позиції, шукаючи, де ж це можливо якісно поспілкуватися з ріднею, да, з єдине, що працювало добре, це оці маленькі радейки. Нині Іван займається забезпеченням старлінками у Дніпропетровській області. Перша партія терміналів, надана компанією SpaceX, пішла у райони, що під постійними обстрілами, та на фронт. Чим краще зв'язок знаходиться на фронті, тим краще комунікація, логістика між підрозділами, між військовими всередині підрозділу, між суміжними підрозділами. Це дозволяє грамотніше вистроювати і спілкування, і оборону, і атаку. І швидкісний інтернет Старлінку допоміг наростити темп контрнаступу на окуповані росіянами території. Бо у нашого ворога слабким місцем виявилася саме комунікація. Вона, кажуть експерти, залишилася на рівні технологій минулого сторіччя. Аналогів такому способу зв'язку, як Starlink, Росія не має. Застарілі засоби зв'язку або взагалі системи там ледь не мобільного зв'язку, які досить легко перехоплювати ці розмови, або розмови за допомогою радіостанцій, тобто рації, які так само легко перехоплювати. І наслідок – більше втрати і хаос, як при відступі з Ізюма та Лиману. Юрій – бойовий медик, евакуював поранених на Харківському напрямку, коли його батальйон 80-ї десантно-штурмової бригади звільняв населені пункти у бік Ізюма. Тоді зв'язок та оперативність рятували життя не одному десантнику. При переправі через річку Оскіл, коли формувалася понтонна переправа, частина медиків убула на іншу сторону річки для підтримки бойового підрозділу. Інша частина залишалася по ту сторону річки спочатку переправи для забезпечення належної евакуації. І комунікація безпосередньо здійснювалася за допомогою двох комплектів Starlink-у, які знаходилися по різні сторони річки. І йшов активний обмін інформацією про наявність поранених.
А звільнивши території, наші військові з собою принесли і зв'язок, бо місяцями, не бачачи рідних, розуміють, як місцевим, які перебували у повному інформаційному вакуумі, важливо сказати близьким – ми живі. Противник відійшов на певну відстань, тобто вже артилерійські обстріли вам не загрожують. Є машина ось одна, бачите, з антенкою, підходьте, вам дадуть інтернет. І он друга, підходьте. Аби ворог не скористався можливостями Старлінку, роботу супутників блокують над окупованими територіями. І для підключення потрібен час. Це займає певний час для того, щоб можна було активувати систему Starlink. І це, якби, комунікаційний більше момент, так, по включенню тої чи іншої зони, тому що по деяких напрямках війська рухаються набагато швидше, ніж активується та чи інша зона. Саме ж обладнання не боїться комплексів радіоелектронної боротьби, але вразливе до обстрілів, тому і його встановлення має свої правила. Його треба опікуватися, бажано білий кольор його закрасити, там, кольор мілітарі, да, або тієї місцевості, де ви плануєте його користуватися їм. Та українці вирішили зробити терміналам апгрейд. Пристосували їх для мобільної роботи, максимально зменшивши вагу. Робили на них задні там 3D-кришки, да, в які вбудовані, вмонтовані кабеля. Зараз там розробляємо елементи з вбудованим акумулятором літій-полімерним, да, для того, щоб це було взагалі таке. Мобільна пластина, да, яка може працювати декілька годин, має дуже невелику вагу, да, і можна вкинути у рюкзак, вийти на позицію, зробити те, що потрібно, да, і відійти. А інші умільці для зручності військових вже почали виробництво наплічників. Бо режим завжди на зв'язку, то запорука, що ось таких кадрів, високоточних влучань нашої артилерії, ставатиме більше. Ірина Баглай, Марина Біленька, Василь Мінащуков, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».